Вітаю всіх також в стінах Центру міської історії. І це для мене велика честь і велика приємність модерувати цю подію. І отже, ми будемо сьогодні говорити про нову книжку, яка зовсім нещодавно з'явилась українською мовою. Українською вона називається «Штетл. Золота доба єврейського містечка». Книжку видала видавництво «Критика». І переклала книжку Ярослава Стріха, знана перекладачка з англійської мови з Києва. Отже, цю книжку ми бачимо, будемо про неї говорити. І після того, як ми завершимо нашу розмову, можна буде навіть цю книжку придбати. А зараз можна хіба також взяти і дивитись, поки ми будемо говорити. І, власне, моя роль як модератора цієї події проста. Я, з одного боку, маю приємність представити автора і головного спікера нашої сьогоднішньої презентації. З другого боку, я почну, задавши кілька таких вступних питань, які дозволять розкрити головні ідеї, які стоять за цією книжкою. А далі ми також перенесемо розмову в зал і буде можливість всім бажаючим поставити питання чи прокоментувати. І отже, спочатку з приємністю представляю професора Йоханна Петровського Штерна, який зараз є професором єврейської історії, єврейських студій в Північно-Західному університеті Сполучених Штатів Америки. Професор Штерн родився в Києві, навчався в Україні, Росії, США, але зараз викладає в Сполучених Штатах Америки і є знаним фахівцем з ранньомодерної, модерної єврейської історії, а також модерної української історії. І є автором багатьох праць, більше 100 публікацій, присвячених різним аспектам, власне, цих дослідницьких напрямків. Я згадаю лише кілька монографій. Перша була «Jews in the Russian Army – Drafted into Modernity». І вона вийшла англійською мовою про євреїв в російській армії в Кембриджі в 2009 році. Потім була монографія «Антиімперський вибір. Творення українського єврея», яка також вийшла англійською мовою в іншому престижному видавництві Єльського університету. І в 2018 році те саме видавництво «Критика» зробило український переклад цієї книжки. Потім в 2014 році з'явилось англійське видання цієї книжки, яку я зараз тримаю в руках, у видавництві Принстонського університету. І нарешті в 2016 році з'явилась ще одна книжка, яка називалась «Євреї та українці. Тисячоліття співіснування» спільно з професором Полом Робертом Магочі. І в 2018 році, якщо не помиляюсь, вийшов український переклад також цієї книжки. Друге видання виправлене і доповнене. Так, навіть вже є друге видання виправлене і доповнене. І, власне, ця книжка, наскільки я так собі розумію, є одним з найбільш таких амбітних дослідницьких проєктів професора Петровського Штерна. Вона отримала багато схвальних рецензій, навіть отримала в 2015 році національну нагороду з найкращої книжки з єврейських студій у галузі «Історія», яка є такою престижною нагородою. І тому, власне, моє перше питання до Йоханна буде про ідею цієї книжки, так? Якщо ми подивимося на англійське видання, воно називалось трошки інакше «The Golden Age Shtetl – A New History of Jewish Life in East Europe». Тобто, йшлося про написання нової історії євреїв Східної Європи. Отже, чому виникла потреба писати нову історію євреїв Східної Європи і нову історію Штетла? Що було не так зі старими історіями? Прошу. Доброго дня. Тут є 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 стільців, так що заходьте, будь ласка, і сідайте. Безкоштовно. Я, з вашого дозволу, почну відповідати на питання професора Смокера з дещо інших питань. І ми підійдемо до питання про назву книжки
десь за 7,5 хвилин, а поки що поговоримо про інші, не менш важливі речі. Перш за все, я хотів відповісти на три питання, які мені загалом не ставлять, а мені вони здаються дуже важливими. Чому я пишу, перше питання, чому я пишу так, як я пишу? Так? Чому цю книжку написано таким стилем, в такому ракурсі і так далі? Друге питання, які я питання собі задаю перед тим, як я починаю обробляти матеріал, чи протягом того часу, коли я обробляю матеріал. Будь ласка, заходьте сюди, я не кусаюся, можна сісти тут, тут є місце. Давайте це заберемо. Ні, все ж западло слухати мене півтори години стоїть. Тільки я один можу це робити. І третє питання, власне, стосується питання пана Володимира. Чому така назва книжки і що таке стара єврейська історіографія? Отже, я почну дуже коротко з першого питання. Ви почали читати книжку, і ви натрапите на декілька висловів, які у вас можуть викликати посмішку. Там, наприклад, я пишу, що Екатерина ІІ була відносилась до, як ми кажемо це українською мовою, enlightened monarchs, да, просвічених монархів, але вона була монархом набагато сильніша, ніж просвічена. Так? І мені зателефонував один з моїх знайомих американських читачів і сказав мені, що йому ця фраза дуже сподобалась. Я кажу, читай далі, і в тебе буде там цілий список таких фраз. Що стоїть за такою фразою? Звичайно, що я читаю, наприклад, листування Катерини ІІ з Вольтером. Я знаю про стосунки Катерини ІІ з всім колом французьких просвітників, з Д'Аламбером, Дідро і так далі, тому подібне. Тобто я знаю літературу про просвітницькі ілюзії і очікування Катерини. Звичайно, я читаю книгу Пайпса «Росія при старому режимі» і уявляю собі, як Пайпс уявляє Катерину. Звичайно, я читаю монографію Сальватора Мадар'яга про Катерину ІІ, щоб зрозуміти, як людина, яка пише, скажімо, монографічне дослідження про російську імператрицю, уявляє собі різні сторони Катерини. Звичайно, я читаю українську історіографію, де з натхненням розповідається про те, що найкращі коханці Катерини були, звичайно, українського походження. І так далі, і тому подібне. І, звичайно, тобто за цією фразою стоїть, ну, принаймні, 10-15 прочитаних книжок. Але якщо, значить, я б ці книжки прочитав і захотів би показати публіці, що я читаю книжки, я б, значить, зробив першу фразу з посиланням, другу фразу з посиланням, третю фразу з посиланням. Я б, значить, вас би знудило наприкінці абзаца. Значить, звичайно, проблема в тому, як розповісти про складні історичні речі, зацікавивши читача. Так? Тоді я беру оце все, що я прочитав, і я з цього роблю метафору. Так? Catherine was an enlightened monarch, but she was more monarchic than enlightened. Так? Ми вже сказали, як це можна зрозуміти українською мовою. Значить, власне, за фразою, під якою може не стояти жодного посилання, стоять 15-20 книжок, монографій, перших джерел і другорядних джерел. Але розповісти про це я намагаюсь так, щоб широкому читачеві це було цікаво. Це іноді дає свої наслідки, іноді не дає. Скажімо, моя книжка написана до того, за три книжки до того я зробив книжку про єврейське питання Леніна, власне, про ленінського прадіда єврейського походження, і написав її взагалі памфлетно. І мені здавалося, що це буде бестселером. Не стало воно бестселером, хоча воно таким же чином було цю книжку написано саме для того,
щоб зацікавити широкого читача. В цьому випадку це вдалося зробити, і книжка хорошо продавалася, і я сподіваюся, що ви мене залишите з нульом примірників, щоб я не тягнув це за собою після нашої сьогоднішньої розмови. От, власне, чому я саме такий ракурс підходу до матеріалу вибираю? Десь років 50 тому, коли я підійшов до розуміння того, що я хотів би займатися чимось пов'язаним з філологією, історією, історією культури, та я вже стара людина, похилого віку, значить, я чув розмови на кухні своїх батьків, де, звичайно, сперечалися дві школи. Одна, яка йшла за Лотманом, В'ячеславом Фєдоровичем Івановим, Топоровим і так далі. За цією структурно-семіотичною школою переважно тартуської орієнтації. І безліч філологів навколо моїх батьків саме писали в такому плані. От, значить, з термінологією, з зносками на півсторінки і так далі. І була інша школа, до якої, власне, належав мій безпосередній родич Мирон Семенович Петровський, який дотримувався традиції, яка йде від есеїстики Корнія Івановича Чуковського, яка йде від літературознавства, пов'язаного з традицією есеїзму. Тобто ви пишете для широкого кола, ви можете обговорювати будь-які складні питання, але ви маєте розмовляти з людиною не на термінологічному рівні. Так? Тобто ось була, пам'ятаю, в моїх батьків знайома, яка була дуже відомою фахівницею з історії перекладу, і одного разу, коли, значить, її запитали в моїй присутності, що вона думає про Вадима Леонтьєвича Скоротівського, вона сказала, що он позитивіст бюхнеровського толка, лишенний онтологічного чуття. Знаєте, мені після цього довелося сидіти з словником Ушакова, словником Даля, словником іноземних слів, щоб зрозуміти, що таке онтологія і чим вона відрізняється від антології. Так, що таке Бюхнер, так, Молішот, Фокт і так далі, вся ця компанія. Що таке позитивіст? Тобто, розумієте, люди ці не просто так писали, вони так розмовляли. Я вирішив, що я так писати, розмовляти не буду. І в тому, що я робив, я орієнтувався на іншу традицію. Традицію, яка пов'язана, скажімо, з есеїстикою Сергія Сергійовича Аверінцева, з літературознавством Андрія Олександровича Білецького і так далі. Тобто з саме демократичною традицією есеїзму, яка орієнтується на непрофесійного читача. Щоб ви бачите тільки, значить, my belly button. Okay. Знаєте, коли тобі ще до 50, ти завжди дивишся на кроватку перед дзеркалом. Коли тобі після 50, ти дивишся, чи ти зіпнув свої брюки перед лекцією. Це жарт, якщо ви розумієте. Отже, саме так я хотів би відповісти на питання, чому ця книжка написана так, як вона написана в стилістичному. Тепер друге питання. Як я ставлю собі питання, коли я підходжу до матеріалу? Абсолютна більшість, переважна більшість істориків, які займаються єврейською історією в Східній Європі, займаються політичною історією. Тобто це історія політичних партій, євреї в соціалістичних партіях, євреї в сіонізмі. Значить, звичайно, це завжди пов'язано з історією індивідуальностей. Тобто все те, про що нам розповідає героїчна британська історія початку 19 століття, там, не знаю, якийсь там Колінгвуд, чи німецька історія, німецька історіографія кінця 19 століття. Звичайно, це все мертвонароджене, з моєї точки зору, вже до 1920 року. Але ми все перебуваємо в цій традиції політизованої історіографії. Звичайно, тоді нас цікавлять політичні діячі, нас цікавлять політичні партії, нас цікавлять люди, яких ми бачимо в історії. І також десь років 40 тому я зрозумів, що мене цікавлять люди, які пройшли по історії, як нам кажуть фахівці з школи аналів, французької школи аналів, Марк Блок,
і так далі, це люди, які пройшли по історії, не залишивши в ній ніякого сліду. Тобто вони, ми їх не бачимо в історії. Вони жили, вони були абсолютною більшістю тих людей, які пройшли через історію, але ми не знаємо, хто вони такі, ми не знаємо, як вони жили, ми не знаємо, що вони читали, ми не знаємо, що їх турбувало. Ми нічого, майже нічого про них не можемо розповісти. Саме ці люди мене цікавлять. Тобто мене цікавить перше за все пересічна людина, те, що називають простий єврей. Звичайно, кожен єврей вважає, що у нього на голові корона, і ніхто з них не простий, ніхто з нас не простий, треба було б сказати. Але переважно мене цікавить саме така людина. Власне, коли йдеться про історичні джерела, мене, на відміну від 90% моїх колег і в Сполучених Штатах, і в Ізраїлі, і в Східній Європі, мене цікавлять пересічні люди зі своїми турботами, своїм сьогоденним життям, і, звичайно, мене цікавить сьогоденне життя. Мене цікавить, як люди їдять, як вони заробляють собі на хліб насущний, яким чином вони одружуються, розлучаються, вмирають, народжуються. Мене цікавить сьогоденне життя, тому що, знаєте, можна, звичайно, голосувати за Зеленського, можна значить, радіти чи не радіти Томосу, можна думати про те, чи проб'ється Садовий в ранг, скажімо, п'яти найкращих кандидатів на президентство. Але це все там, так? Сьогодні ми рахуємо гроші для того, щоб зрозуміти, чи можу я купити таку річ чи таку річ. Чи вистачить мені, скажімо, щоб заплатити квартплату. Значить, будуть чи не будуть підвищувати значить, плату за газ і так далі. Мене цікавлять саме отакі питання сьогоденного життя, і вони для мене принципові, тому що ми, може, не знаємо про це, але це вам скаже будь-який економічний історик. До початку ХХ століття 95% людей в світі ледве могли звести, що називається, конці з концями, і жили те, що називається англійською мовою from hand to mouth. Я не знаю, як це перекласти. Скажімо так, дякую. Зарплата, якщо вона була. Ось, власне, це мій пересічний герой. І третє питання пов'язане з тим, власне, що таке стара єврейська історіографія, чому треба було ставити таку підназву в моїй книжці, значить, The Golden Age Settled, A New History of Jews in East Europe. Звичайно, є стара історіографія, пов'язана з іменами блискучих істориків Юлія Гессена, Семена Дубнова, Сеула Гінзбурга, людей, які відкрили, що є така галузь східноєвропейська єврейська історіографія наприкінці 19-го, на початку 20-го століття. Є для мене, але це, скажімо, там плюсквамперфект єврейської історіографії. Так? Це час до минулого часу. Є минулий час єврейської історіографії. Власне, десь років 30 тому був такий певний вибух інтелектуальної енергії, спрямований саме на вивчення східноєвропейського єврейства. Хтось сказав вголос, і раптом це всі зрозуміли, що, звичайно, в нас є безліч монографій про євреїв Амстердама, про євреїв Берліна, про євреїв Італії, про євреїв Лондона, про загальні єврейські процеси в ранньомодерній, в модерній Європі. Але, перепрошую, 2/3 всього єврейського населення світу жили в де? Звичайно, в Речі Посполітій, так? В Польсько-Литовському королівстві. І, звичайно, якщо ми подивимось на елементарну демографію, 17-18 і майже все 19 століття, 2/3 людей живе в царській Росії, якщо ми візьмемо також Королівство Польське. І з цих людей більшість жила не в Києві, якого долучили, які вилучили з смуги осілості в 1830 році і долучили наприкінці 70-х, не в Москві, звичайно, не в Петербурзі, так?
І, звичайно, не в Одесі. Одеса піднялась до 200-тисячного єврейського населення тільки наприкінці 19-го, початку 20-го століття, як це і вийшло з Варшавою, коли було відмінено систему ровірів, і євреї могли пересуватись і селитись де завгодно в Варшаві. Більшість цього населення, більшість двох третей цього єврейського населення, які жили в Східній Європі, жили в єврейських містечках. Так? І тому мене цікавить, перш за все, більшість єврейського населення, яке живе не в урбанізованому просторі, а в містечковому просторі. Тепер, з містечковим простором, яке ми умовно поки що називаємо Штетл, ми потім поговоримо про те, що це за назва, звідки вона і як її розуміти. В цьому самому містечковому просторі є свої проблеми. Саме які? В нас цікава ситуація в вже новітній єврейській історіографії. Якщо ми подивимось на тих людей, які займаються єврейським містечком, в нас є, власне, ціла група, ціла низка людей, дуже сильних істориків. Моше Росман, один з моїх вчителів з Бар-Ілланського університету, навчався в Чикаго. Гершон Хундерт, професор McGill University в Монреалі, також англо-американська школа історіографічна. І Шаул Штамфер з Єрусалимського університету, з тієї ж самої ізраїльсько-американської школи новітніх єврейських істориків. Може, до них я б додав ще мого безпосереднього колегу з Браун університету, який виховувався в Оксфорді, його звуть Адам Теллер. І от всі ці люди так чи інакше займаються єврейським містечком 17-18 століття. І, звичайно, вони привнесли в цю галузь вивчення єврейської і східноєвропейської історії розуміння того, що євреї в містечку це взагалі феномен містечка. Це не просто, скажімо так, якесь східноєвропейське єврейське гетто. Так? Вони перші сказали, що є певне магнатське хазяйство, є польські магнати, польські магнати, які володіють містечком. Чорторижські, Ганські, Сапєга, Браніцькі, Понятовські, Радзивілли і так далі. Безліч самих польських магнатів, в когось може бути одне-два містечка, а, скажімо, в Радзивіллів, чи в Чорторижських, чи в Потоцьких може бути 30-40 містечок. І це, власне, те, що принципово відрізняє магнатську систему, пізнофеодальну систему в Польсько-Литовському королівстві від будь-якої іншої системи землеволодіння в Центральній чи Західній Європі. В Центральній чи Західній Європі феодал, поміщик, володіє чим? Землею і селом. Селами, так? Селами, які знаходяться на цій землі. В Польщі магнат володіє містечками. Так? Містом-містечком. І це принципова різниця. Ми це не бачимо ніде більше в Європі. Так? І ось, власне, Моше Росман написав чудову книжку, яка називається «The Lord's Jews», тобто магнатські євреї, де він описав систему містечка як систему певних, дуже цікавих, неймовірно складних, в більшості випадків позитивних, меркантилістських, побудованих на меркантилістських цінностях, стосунках між єврейським населенням і магнатами. Гершон Хундерт написав такого кшталту книжку про євреїв в Польщі 18 століття, але його найкраща книжка початку 90-х років називається «Євреї Опатова», про Апт, Опатов, як певне містечко, яке він описує з усіх боків релігійного, соціоекономічного, політичного, культурного і так далі. Адам Теллер написав чудову книжку про євреїв на теренах Радзивіллів, переважно в Білорусі, тобто на північ, не ті Радзивілли, які володіли, скажімо, Бердичевом, а ті Радзивілли, які володіли М'ясвіжем, Пінськом і іншими містечками Білорусі, він написав, власне, про них. І
скажімо, на кінець 90-х років минулого століття було надруковано декілька книжок, принаймні 3-4, про євреїв Східної Європи 18 століття в містечках. Так? На початку 21 століття виникло декілька нових книжок, які описують пам'ять про містечко. Є ціла дуже цікава група етнографів з Санкт-Петербурзького університету, які 25 років приїжджають на Волинь, на Поділля, займаються етнографічними дослідженнями, і вони записують те, що пам'ятають жителі Тульчина, Немірова, Заслава, про тих людей, які щось пам'ятали про містечко. Тобто другого ступеню пам'ять про містечко. Інший мій колега, це власне зробив мій колега з університету Ann Arbor, якого звуть Джефрі Вейлінгер. Інша група людей займається містечком, скажімо, радянських часів, чи містечком міжвоєнного періоду. Бенціон Пінчук написав монографію про містечко Галичини з 39 по 41 рік. Виникло декілька книжок про містечко радянського періоду, переважно Центральної України. І, звичайно, ті люди, які пишуть про містечко тих часів, це вже містечко абсолютно модернізоване, тобто споплюжене. В ньому ще розмовляють мовою їдиш, в нього можуть бути навіть їдишиські ради, їдишиські суди, їдишиська газета, звичайно, радянська їдишиська школа, але воно вже знаходиться в неймовірному економічному занепаді. Якщо ми подивимося за межами історіографії, скажімо, візьмемо літературні якісь джерела, Менделем Ойхерсфорім, скажімо, Айзек Башевіц Зінгер або Юдламет Перець, якщо ми візьмемо польський або, скажімо, український штетл початку ХХ століття, це також штетл, який можна назвати смішним шоломалейхімським словом «кастріловка» або, значить, словом з Мендерем Ойхерсфоріма, він використовує таке загальне слово «глупск» для штетла. Звичайно, він читав Салтыкова-Щедріна для того, щоб назвати свій штетл «глупск». От між «глупском» і «кастріловкою» ми можемо собі уявити, що таке штетл в занепаді. Тобто, в нас є розповідь про чудові квітучі штетли 18-го, початку 18-го, середини 18-го століття. В нас є чимало джерел, які нам розповідають про штетл в занепаді, гніючий штетл, гнітючий штетл. Один з єдишиських поетів в 30-ті роки написав знамениту поему з рефреном «Штетл згінь», да? Значить, «зникни штетл», «помри штетл». І, власне, у нас є розповідь про такий штетл. А чим був штетл наприкінці 18 століття, в 19 столітті, ми не знаємо майже нічого, ніхто цим не займався. І саме тут прийшов я з своїми питаннями і з своїм розумінням, як працювати з цим матеріалом, які до нього питання ставити. От, власне, ми підійшли до вашого питання, що таке нова історіографія. Нова історіографія, перш за все, це історіографія, яка намагається поєднати чи зробити певний такий місток між тими людьми, які дуже ретельно на першоджерелах займаються штетлом, єврейським містечком 17-го, початку 18-го століття, за часи польсько-літовської корони. І тими, хто займається штетлом, також на першоджерелах, переважно газетних матеріалах, штетл 20-30-х років 20-го століття. Тобто тематично я намагаюсь працювати в галузі, де, як кажуть, не ступала нога чоловічська. Да? Значить, от я займаюся цією лакуною і намагаюся її заповнити. Я також намагаюсь
переглянути те, що кажуть ті, хто займається польським штетлом, і ті, хто займається радянським штетлом. Власне, я кажу, що штетл наприкінці 18-го, на початку 19-го століття мав свою певну золоту добу, і ця золота доба, її можна характеризувати як певний період, коли в штетлі є три влади. Є, звичайно, влада, якій належить штетл, власне, магнати, ті ж самі Чарторіжські, Ганські, Сапєгі, Браніцькі, і це польська магнатська влада. Дуже цікаво мені було відкрити, мало хто розуміє, що це значить, що, власне, розподіли Польщі не змінили систему влади, певною мірою не змінили систему влади в цих самих містечках, які ми називаємо неправильно єврейськими містечками. Тобто, якщо ми подивимось на першоджерела, ми побачимо, що польські магнати володіють містечками і в 820 році, і в 840-му, і аж до кінця 850-х років. Тобто 30, 40, 50, 60 років після розподілів Польщі містечки, які формально знаходяться на російській території, на території Російської імперії, вони належать польським магнатам. Так? Що це значить в соціоекономічному плані, ніхто ніколи собі такого питання не задавав. Чи є певна тяглість між містечками 18 століття і містечками 19 століття? Це одне з ключових для мене питань. Так? Друге питання. Ми маємо другу владу, власне, російська адміністрація, яка хоче ствердитись на цій новій території. Так? В нас з'являються губернські міста, в нас з'являється губернська і місцева адміністрація, поліція, пошта і так далі. Тобто адміністрація, яку я називаю в книжці російською, вона, звичайно, наповнюється тими людьми, хто був грамотний з місцевих. Це були або українці, які володіли російською мовою і могли писати, або поляки, які перевчилися і почали писати російською мовою, щоб принаймні вони могли вести ці судові протоколи російською мовою. Тобто, якщо ви бачите в книжці «Російська влада», це не значить, що ці люди, які брали в ній участь, які були, скажімо, носіями, представниками цієї влади, що вони є росіяни. Вони асоціюють себе з імперською адміністрацією, і це друга влада в містечку. І, звичайно, є третя влада, про яку ми не думаємо, що вона є влада, але вона владою є. Євреї, які, кажуть нам в антисемітських публікаціях, контролюють всю торговлю. І знаєте, євреї насправді контролюють всю торговлю. Але як проходить цей контроль? Що це значить, що вони контролюють торговлю? Це значить, звичайно, що з тих людей, хто торгує на містечковому ринку, а містечковий ринок – це іноді такий супермаркет, що вам або сільпо вам покаже за дітським лепітом. Звичайно, містечковий ринок – це дуже важлива річ, але хто знімає стружку – це вже інша справа. А, звичайно, стружку знімає володій містечка, якому платять неймовірні податки всі, хто приїздить туди торгувати. І навіть якщо у вас іде дуже хороша торгівля, ви безліч з того, що ви наторгуєте, заплатите або за необхідність в'їхати в містечко. Вам піднімають шлагбаум, ви починаєте платити. Ви приїхали в містечко, вам треба на вагу поставити свій товар. Всі ці терези, ви ж з собою їх не привезете, ви їх берете в оренду, ви платите за оренду терез. Вам до вас підходять представники місцевого кагалу і кажуть, на єврейський шпиталь ми збираємо з усіх, хто торгує, обов'язково. За право продавати, скажімо, з критого лотка, ви також заплатите. Тобто, звичайно, євреї – центральна фігура в економії містечка, але що вони за це платять – це вже інша справа. Власне, про це саме я і почав міркувати, коли я почав працювати над книжкою. Що відбувається з трьома владами в містечку?
польська влада, російська адміністрація і єврей як виробник, як ремісник, як торгівельна сила містечка. Як вони взаємодіють? Власне, цей трикутник не існував до розподілів Польщі. До розподілів Польщі у вас в містечку були поляки, переважно, і євреї. Звичайно, було й українське населення, але воно, значить, на фольварках містечка, і воно живе, але воно бере дуже невеличку, дуже незначущу участь в тому, чим є економічне життя містечка. Після, скажімо, 850-860-х років, особливо після того, як російська адміністрація, значить, після Польської революції 63-64 року, почала дуже активно експропріювати, да, містечка на користь російської казни, і не залишилось майже нікого з поляків, з польських магнатів, хто володів містечком, в нас також є російська влада і євреї в містечку. Так? В нас нема трикутника. От, власне, я взяв Штедл, єврейське містечко, яке я також неправильно називаю єврейським містечком, я взяв його з 770-х років приблизно до 850-х років, коли в нас є три цих самих елемента в містечку, щоб подивитися, як працює соціоекономічна, політична, релігійна динаміка. От так я підійшов до розуміння того, що я хочу робити з містечком. І тут все почалось. Тому що виявилось, звичайно, і я сподіваюся, що ми про це поговоримо, виявилось, що документів обмаль. Ті документи, які є, в принципі, існують, але дістатися до них дуже важко. І для мене це був сильний удар, тому що я працюю по принципу thick description. Так, мені треба для того, щоб щось сказати, для того, щоб побудувати схему, зрозуміти, як працює певна соціокультурна модель, написати 2-3 абзаци, мені треба мати не один, не два документи, а 2-3 десятки, може 2-3 сотні документів. В мене в РГАДА, російському государственному історичному архіві, є знайомий, не буду його називати, який, бачачи мене, як я йду коридором, він кричить мені: «Йоханане, я знайшов такий документ!» Я кажу: «Боже, який ідіот! Мені треба знайти 100 документів, щоб я сказав, я знайшов щось таке пристойне». Тому що, коли людина каже, я знайшов документ, людина знайшла один документ, не більше того. Чи цей документ є репрезентативним, ти можеш сказати, коли ти побачив 100 таких документів, які тобі кажуть, це феномен, це певна річ, про яку можна казати, як про річ, яка відбулася, яка має право на те, щоб бути частиною твоєї розповіді. Якщо ти знайшов один документ, навколо нього будуєш своє розуміння реальності будь-якої, ти нічого не знайшов. І, власне, як знайти цей документ, як знайти ці десятки і сотні документів, це вже був головним болем і головною моєю задачею. І як я з нею впорався, це ви мені розповісте, коли ви прочитаєте книжку. Але головне, звичайно, що я тоді зрозумів, що треба брати документи звідусіль. І будь-якими мовами, які пов'язані з моєю геополітичною територією, тобто, власне, я взяв тільки Волинь, Поділля і Київську губернію, і переважно з 770-х по 840-50 роки. Це було дуже важко зробити, і це було таким викликом самому мені, тому що губернська преса з'явилася тільки наприкінці мого дослідження. Тобто до того губернські відомості, подольські, київські, волинські, просто передруковували російські центральні газети. Губернські відомості стали більш-менш відбивати ситуацію, значить, в своїх губерніях тільки після 830-х років. Більше того, якщо ви підете в Центральний державний архів, історичний архів України, або у Львівський архів,
обидва. Або в будь-який архів, там, скажімо, житомирський чи тернопільський, подивитись документи, пов'язані з цією епохою, ви побачите, що документи до 770-х років польською мовою їх чимало. Документів після 830-х років російською мовою їх чимало. А оцей період, який мені потрібен, їх не просто обмаль, їх нема, але вони є. Але це вже інше питання. Я зупинюсь тут, я передам мікрофон професору Скокіну, і ми продовжимо розмову. Дякую. Дякую за таке змістовне впровадження. Отже, я думаю, що професор відповів на моє питання так, про що таке нова історія євреїв Східної Європи, нова історія штету. Дійсно, дуже багато місця в цій книжці віддано історії повсякденного життя, історії господарчі, економічні і, власне, історії соціальні. Це дійсно те, що відрізняє цю книжку від не тільки багатьох інших праць сучасної єврейських студій, але також і загалом українських студій і будь-яких багатьох інших праць європейських історіографій, тому що дійсно зараз більше наголос на історію культурну, історію інтелектуальну, а ця книжка є тим цікава і унікальна, що це є дійсно важливий внесок і в економічну, і в соціальну історію, в історію повсякденного життя не лише євреїв Східної Європи, так і правобережної України, але також і загалом історію України, історію Російської імперії того періоду. І інша річ, яку дійсно варто відзначити, це просто дійсно вражаючий перелік архівів, які використав професор Петровський Штерн. Я нарахував 23 архіви в десь 5 країнах. Це і українські, і російські, і єврейські різні архіви, і польські архіви, і ще якась одна країна, здається. Американські. Литовські. Та, і литовські, навіть в 6 країнах. Так, отже, це насправді вражаюче і власне багатство того джерельного матеріалу, воно з'являється постійно на різних сторінках цієї книги. Але питання, яке я хотів би поставити, яке мене також зацікавило після прочитання цієї книги, це питання про роль імперії, так, в появі такого феномену, як штету, передусім в появі феномену золотої доби цього штету. Отже, виглядає так, що, по-перше, роль Російської імперії була визначальна, бо в цій книжці йдеться саме про штетви Російської імперії. Я так розумію, що розквіт штетлів був більшим і більш виразним саме в Російській імперії. Чи так було в Австрійській імперії, може ви так само зможете прокоментувати. Але чому імперія від спочатку чинника, який сприяв розквіту штетву і появи золотої доби штетву наприкінці 18-го, на початку 19-го століття, потім стала таким чинником радше репресивним, так, який зрештою призвів до поступового занепаду штетла, так, цього феномену. Отже, якою була роль імперії і цих міжнаціональних, міжетнічних стосунків, власне, в той період? Дякую. Володимире, працює? Чують мене? Тут два, власне, питання. І обидва дуже цікаві. Чому я, власне, вирішив обмежитись Волинню, Поділлям і Київською губернією? Тобто трьома центральними губерніями того, що ми називаємо смуга єврейської сілості. Не тільки тому, що це Україна, а я вважаю себе не тільки єврейським істориком, а й істориком, який переважно займається історією українських земель. І не тільки тому, що я вже на той час накопичив певну кількість матеріалів, власне, з українських архівів, але перш за все тому, що я вирішив обмежити себе територіально з однієї дуже важливої теоретичної причини. От є такий Юваль Харарі, дуже відомий ізраїльський історик, який написав книгу про Homo sapiens,
продав 25 мільйонів, значить, в мене тут на перший мільйон я назбираю, на другий я вже думаю. Да, продав 25 мільйонів примірників, переклали книжку 30 мовами і так далі. Не те, що я б сказав, що те, що він, те, чим він займається, це ширпотреб. Це, звичайно, не ширпотреб. Але він займається речима, які знаходяться, які йдуть прямо протилежно методологічно тому, що роблю я. Я вважаю, що є люди, до яких я відносився 35 років тому, які хотіли б моментально, сьогодні, зараз, побудувати загальну теорію поля. Тобто взяти різні поля, електромагнітне, гравітаційне, плазмене і так далі. І, значить, подивитись, як працюють константи в цих полях, знайти математичну, як сказати це, співвідносини між цими константами, і виробити на математичному рівні загальну теорію поля, а потім знайти, яке поле, власне, відбиває оцю саму формулу, чи як ця формула допомагає побудувати загальну теорію поля. Я поважаю таких людей, сам таким був, і десь року 88-91 я вирішив, що я цим займатися не буду. Чому? Тому що був в мене родич, дуже відомий, абсолютно засекречений в Радянському Союзі фахівець з гідроакустики, який, власне, займався двома полями в фізиці і математиці. І він мені сказав, що зараз найцікавіші розробки в загальній теорії поля робляться на інтерференції двох полів. Чи на інтерференції, чи на тому, як працює одне поле. Якщо ти можеш зробити щось на от стільки, на один інч просунутись в розумінні того, як працює інтерференція двох полей, то ти вже наближаєш людство до цієї самої загальної теорії. Загальну теорію він вважає побудувати неможливо. В той час я з ним розмовляв про те, що я хочу зробити книжку про культурологічну прозу 20-го століття. Ні много, ні мало. Так, значить, вся культурологія 20-го століття, від Отакава Ріноски і Кендзабуро Оя до Гарсія Маркеса і, значить, Октавіо Паса. Тобто, глобалізація тріумфальним маршем. І він мені сказав, що це не варто робити, що варто займатися дуже специфічними польовими дослідженнями, це гра слів, так, на якомусь одному полі чи на інтерференції полей. І, власне, я вважаю, що я обмежив себе саме для того, щоб зайнятися дуже чимось специфічним і не претендуючи на те, тут я відповідаю на першу половину вашого питання, не претендуючи на те, що я описую містечко в Галичині, так, в тій частині, яка відійшла Австрії після розподілів Польщі, чи, скажімо, ті містечка, які залишилися в Польщі, але відійшли до Прусії, навколо Познані, так, там також були містечка, чи, значить, містечко в Литві, литовське містечко, тоді не називалося литовським, так, була Мединат Літа, те, що називається гібрайською мовою, так, північна частина того, що стало невід'ємною частиною смуги осілості, воно, звичайно, відрізняється від української. Я не претендував на те, що я описую, можна взяти і, значить, розповсюдити, зробити таку екстраполяцію на всі ці містечка і сказати, там також було те ж саме. Я вирішив, що я, дай Бог мені розповісти от про моє містечко в цих трьох губерніях. Написав я книжку в 2014 році. І раптом до мене починають звертатися мої польські колеги і мої ізраїльські колеги. І вони мені кажуть, я зараз пишу про, скажімо, Колбасов. Хто з вас чув про Колбасов, містечко Колбасов? Да? Чи я пишу про Ланцуг, чи я пишу про Лежайськ. І в нашому сільському господарстві робиться те ж саме. Да? Тобто те, про що я пишу, описуючи Золоту добу, вони такого ж кшталту зміни, соціокультурні, релігійні, знайшли там. Так?
І те ж саме я побачив в роботах моїх литовських колег, які займаються власне містечками навколо Ковно і Вільно, да, навколо Вільнюса і Каунаса. Вони також розповідають про такі речі. Є дуже цікава жінка, яка досліджує білоруські містечка. Дуже хороший фахівець білоруських містечок. І те, що вона описує про білоруські містечка, акурат співпадає з тим, що я, з тією моделлю, що я описав. Я не претендував на це. Те, що воно працює, слава Богу. Але я вирішив, що я візьму от тільки цей матеріал, щоб інші люди, які прийдуть після мене, скажуть, галиційське містечко, ага, дещо відрізняється, але модель, в принципі, та ж сама, на цей період. Так? Значить, я відповів на ваше перше питання. Ваше друге питання, звичайно, пов'язано з імперією, і це для мене також було певною мірою відкриттям. Я поставив собі питання, коли пишеш про єврейське містечко, для американської аудиторії дуже важливо зрозуміти, а як його називати. Тому що якщо я розмовляю з українською, російськомовною, польськомовною аудиторією, якщо я скажу «містечко», або я скажу «мястечко», або я скажу «містечко», мене більш з цих людей зрозуміє, тому що це, по-перше, все місто, так? І це маленьке місто. Принаймні, так воно розуміється. Там цей самий уміжнітло-ласкательний суфікс, він дає розуміння того, з чим ми маємо справу. Так? Якщо ви скажете «містечко» американському читачеві, беручи це в транскрипції, воно ні за чим не асоціюється, воно нічого не значить. І треба пояснювати, що воно є в трьох мовах, як, з чим воно асоціюється. Весь цей, те, що називається семантичне гніздо, це треба дуже ретельно описувати. Я цього робити не хотів. Тоді треба використати те слово, яке в англійській мові завдяки цьому самому голівудському маскультівському фільму «Fiddler on the Roof», «Скрипаль на даху», знають абсолютно всі. Так, «Штетл» – це оце саме єврейське село, значить, де є дев'я, який значить, продає молоко, де є три бабки, які торгують на ринку, де є церква, де є синагога, де є якась єшива. Оце значить, містечко. Так? Оце «Штетл», це ми всі знаємо. Значить, звичайно, треба було використати назву «Штетл», але ця назва виникає в єврейській свідомості тільки завдяки світській літературі, яка народжується в 860-870-ті роки, не до того. Питання, як євреї називають своє містечко, яке я описую за 770-х до 830-х років, як вони його називають? Це було однією з головних речей. Мені треба було зрозуміти, що є містечко не для нас сьогодні, не для американців 960-ті роки, коли вийшов «Fiddler on the Roof», не для євреїв, які вже начиталися Шолом Алейхема і Мендером Хесфорема наприкінці 19-го, початку 20-го століття, а для моїх сучасних євреїв, тогочасних, точніше, євреїв, наприкінці 18-го, початку 19-го століття. Наприкінці 18-го, на початку 19-го століття. І виявилось, тут ми підходимо до вашого питання, виявилось, що я ставлю питання те ж саме, яке ставлять російські, російського походження, або російські адміністратори, імперські, скажімо так, імперські бюрократи, які мають порозумітися з цим самим феноменом, який вони ніколи не бачили. І от, власне, я з цього починаю, з того, що Росія завоювавши ці території, відкрила не одразу ж, не в 770-ті, може в 880-ті, може в 790-ті роки, що вона володіє на своїй території, а точніше, що на її території містяться оці самі феномени Бердичів, Немирів, Турчин, Заслав, значить, про які вони
знають, що воно є на мапі. А що воно таке, вони розуміють, тому що воно має бути схожим на провінційне російське містечко. А воно абсолютно не схоже на провінційне російське містечко. І коли ви читаєте спогади, скажімо, абсолютно амбітних, проімперськи налаштованих людей, дуже високого рангу чиновників, дипломатів, людей навколо Олександра І, які вирішили з Санкт-Петербургу поїхати до, перепрошую, Криму, щоб там, значить, відпочити, вони, звичайно, їдуть, коли вони Кролівець проїхали, вони проїхали в Харківську губернію, потім вони їдуть через Київ, потім вони їдуть через Богуслав, вони їдуть моїми містечками Київської або Подільської губернії. І вони кажуть, це тхне Польщею. Як тільки ми приїжджаємо, значить, Дніпро, попадаємо туди, це вже все стара Польща. А що для них стара Польща? Вони в'їжджають в містечко і вони бачать єврейських факторів, вони бачать євреїв, які торгують на ринку, вони бачать ці самі галереї, аркади, де можна купити чорта лисого, і, значить, і млин, який орендується євреями, і корчму, яка орендується євреями. Вони такого не бачили, вони бачать палац Радзивілів або Потоцьких, або Чорторижських, який не гірший, ніж Гатчина або Петергоф, але воно не належить російському царю. Так? Вони приїжджають до Умані вже після 799 року, вони бачать і палац, і Софіївку. Вони в житті такого не бачили, щоб воно належало якимось магнатам і щоб там оперували євреї. І от, власне, ці чиновники, картографи, чиновники, дипломати починають описувати містечко. Я не великий прихильник імперської історіографії, але в цьому випадку їх опис був для мене дуже важливим джерелом розуміння того, як Російська імперія, на теренах якої знаходиться містечка, як вона їх бачить. Так? І тут ми відкриваємо для себе неймовірно важливу річ, про яку нам каже в своїх чудових роботах швейцарсько-австрійський знавець української і російської, східноєвропейської історії Андреас Капеллер. Він написав чудову монографію про те, як Росія намагалася впоратись з своїми новими територіями, переважно з західними територіями. Тобто з тим, чим була польсько-литовська корона, нагадую, 66% від Старої Польщі відійшло Російській імперії. Так? Тобто майже дві третини. І Андреас Капеллер нам каже певні речі, які також перегукуються з іншими істориками, які займалися тими ж самими проблемами, стосунками імперії з її новими територіями і з населенням цих територій. Це Зерен Когут, частково Франк Сисен, але переважно це Андреас Капеллер. І він каже таку річ, що в Росії є, у Російській імперії є певна парадигма, за якою вона працює. Коли вона захоплює якісь території, вона намагається підняти місцеві еліти, максимально їх інтегрувати в імперську адміністрацію, русифікувати їх якомога більше. Так? І коли це зроблено, да, і ще одна річ, більш-менш залишити інститут, місцеві інститути самоврятування. 20-30 років, 40 років, може півстоліття. Після цього, значить, вся ця зрусифікована верхівка змінюється, заміняється вже російськими імперськими адміністраторами, так? Тобто йде повна ротація еліт. А навпаки, всі ці інституції місцевого самоврядування знищуються. Так? Ми це ідеально бачимо в співвідносинах, скажімо, Катерини і Гетьманату. Так? Ми це дуже добре бачимо в тому, як Російська імперія ставиться до новітніх територій успадкованих від Польщі наприкінці 18-го, початку 19-го століття. Але подивитись, як ця система працює, що називається, на низовому рівні, було дуже цікаво. І, власне, в мене була можливість подивитись, як змінюється
стосунки імперії і місцевої адміністрації, імперської центральної адміністрації і інститутів місцевого самоврядування польських, єврейських, переважно польських, єврейських, переважно єврейських. Звичайно, як за 50-60 років змінилося розуміння того, що є це саме єврейське населення. Хочу вам нагадати, що відкриття містечка для імперії було не просто відкриттям містечка, це було відкриттям євреїв. Тому що до 772 року в Російській імперії євреїв нема, в принципі нема. І відкриття містечка – це також відкриття нового етносу, нової релігії, про яку, значить, Російська імперія знала тільки одну річ, що, значить, євреї розп'яли Христа. Так? Значить, треба зрозуміти, а що ті, хто розп'яв Бога нашого, хто вони такі є і чому вони на нашій території. І, власне, починається все з легалізації єврейської присутності в Російській імперії. Це для мене дуже важлива річ, яку абсолютно недооцінили мої попередники, які займалися цією тематикою. До євреїв ставляться з повагою в російських документах щодо євреїв. Євреїв пишуть словом «єврей» із великої літери. Все абсолютно змінюється за 50 років. Значить, але в 780-х-790-х, що відбувається в 830-ті, ми вже бачимо. Так? Особливо після 30-го року. Власне, також ставлення до інститутів єврейського самоврядування, до Кагалу, до Хаворот, до єврейських волонтерських братств і так далі. Все це змінюється протягом 50 років, тому що імперія змінює своє ставлення до цих самих нових територій і народів, які їх населяють. Перш за все, просвітницьке таке дуже з певною повагою ставлення до них, а потім, звичайно, я шукаю якусь ідіому, щоб це все описати одним словом. Все пропійте, поділіть. Да? Значить, звичайно, іде політика повного знищення оцих самих інститутів самоврядування, і відбувається те, про те, що нам казав Зенон Когут в своїх публікаціях про політику Російської імперії в 19 столітті, що, я покажу це на хвильку, це треба показати, що, значить, в більшості випадків, коли такі країни, як Польща, Угорщина, Німеччина отримують нові території, вони намагаються підняти інститути місцевого самоврядування і економічний щабель новозбутих територій до територій, які вже належали цій державі. Так? Тобто підняти їх до неї. І це ми бачимо в Польщі протягом 16, 17, 18 століття, принаймні на цих територіях. Коли Російська імперія захоплює території, знов-таки, я можу зробити з цього парадигму і сказати, що воно працює в 20-21 столітті, я не буду цього робити. Ви самі зробите проведете відповідні паралелі. Коли Російська імперія захоплює ці території, вона дізнається дуже швидко, що розвиток, скажімо, місцевого польського, українського, єврейського, литовського самоврядування на нових територіях набагато вищий, ніж це існує в провінційних російських містечках. І що вона робить? Вона їх всіх опускає до рівня Росії. І це просто така парадигма державної політики, яку ми бачимо наприкінці 18-го, початку 19-го століття. Я дозволю собі зробити те, що історики мого рангу не роблять, але ми це також бачимо в історії російської імперськості і в 20-му, і в 21-му столітті. Значить, як тільки нові території приходять до її стають її складовою, значить, треба оцих самих тих, хто піднімає ніс, опустити до нашого рівня, і тоді все буде нормально. І це не обов'язково соціалістичний принцип, це певний принцип того, як працює російська імперська політика. Дуже дякую, Йоханне, за
такі вичерпні відповіді. Я маю ще багато питань. І очевидно, тут є останні два розділи дуже цікаві, які стосуються вже такого релігійного життя, духовного життя, інтелектуального життя штетлів, хасидизму, який був дуже важливою складовою цього розквіту золотої доби, так, штетлів. Але, на жаль, мої питання я вже залишу на якусь розмову після презентації. Ми вже працюємо більше години. Я думаю, зараз самий час відкрити простір для питань і коментарів із зали. Тому прошу, у кого є питання, піднімайте руки і можна коротко їх ставити. Дякую за цікаву доповідь. Скажіть, будь ласка, питання трошки з вашої сфери, але не по конкретному проблематиці. Чи відомо вам, як історику, про дослідження жертв Голокосту? Багато є досліджень, які провелися, проводяться, і, скажімо так, наукова підстава є достатньо вичерпна. Багато є, проводяться, знаю, досліджень довоєнного, тобто антисемітизму єврейських жертв 39-го року по Європі, не тільки по Російській імперії. Чи хтось з істориків або група істориків, я не знаю, не військово-єврейського погодження, брали за таку проблематику переховати? За часів радянської окупації, взагалі, від 20-го року, якщо брати час існування Радянського Союзу, скільки людей єврейського походження, з різних причин, справа лікарів, репресії 37-го, 40-40, але стали жертвами російського окупаційного режиму? Тобто скільки євреїв було, грубо, євреїв не було знищено російською радянською владою за 70 років? По різних причинах, політичних, економічних, соціальних, бо відомо, не буду так зробити такий маленький фідбек, що не підраховано, скільки євреїв загинуло в кібуцах під час Голодомору. Зокрема, в такій самій Донецькій, Запорізькій області. Я питання зараз. Я відповім на це питання. Давайте так. Коли я у Харкові чую російську мову, я розмовляю тільки українською, відповідаю тільки українською. Коли я в Києві чи у Львові чую російську мову, я розмовляю виключно українською. Звинуватити мене в тому, що я прихильник руского міра, дуже важко. Але в мене проблеми з тим, що ви сказали про російську радянську окупацію. У мене серйозні проблеми з постановкою проблеми таким чином. Оскільки це не наша тема, я не буду все вдаватися, я просто скажу, що я принципово з цим не згодний. Друге, я абсолютно не згодний з тим, що можна виділяти євреїв, репресованих в 30-ті роки, як, скажімо, єврейську складову тих, хто був репресований. Євреїв репресували в 30-ті роки не тому, що вони євреї, я маю на увазі сталінські репресії, перший кіровський потік, 34-й рік і onward, і так далі. Їх репресували тому, що вони або правий уклон, або лівий уклон. І це не значить, що їх можна рахувати як євреїв. Тобто, що я хочу сказати, що ваше бажання порахувати всі єврейські жертви з 21-22 року По 91-й рік, воно історично не виправдано. А справа лікарів? Справа лікарів – це інша справа. Ви знаєте, скільки людей загинуло під час справи лікарів? Кілька тисяч. Хто знає 53-й рік з 13 січня до, скажімо, 5 березня? Хто добре знає цей період з тих, хто присутній тут в залі? Скільки людей загинуло під час справи лікарів? Було репресовано, також. Відповідаю на це питання. Було заарештовано за матеріалами газети «Правда» і за книжкою Геннадія Костирченка було заарештовано 10 єврейських лікарів, які називалися кремлівськими лікарями. З них загинула одна людина під тортурами. Тобто, коли вони реабілітували, це були перші люди, яких реабілітували. Їх реабілітували 15-17 березня. Їх випустили 20 березня і їх реабілітували. Одна людина не вийшла з Лубянки.
Оце була одна людина, яка загинула під час справи лікарів. Лікарів, яких повикидували з роботи, яких позбавили можливості працювати з хворими. Лікарі єврейського походження, які входили в шпиталь, а значить, хворі вистрибували з вікон, тому що значить, ці євреї приходили, звичайно, їх отруїти. Ці люди залишилися живими. Тому, звичайно, репресія, справа лікарів була, але була одна жертва. І це те, що я знаю, як людина, яка працювала з сталінськими репресіями, з першоджерелами. Можна останній ремарк? Так, я прошу пробачення, але все ж таки, давайте так. В нас розмова про 18-19 століття. Значить, коли Ярослава Стріха з Божою поміччю перекладе мою книжку «Єврейське питання Леніна», ми зробимо нову презентацію в Центрі міської історії. Для цього треба дожити, знайти гроші на Ярославин переклад, звичайно, видати книжку, знайти хорошого видавця. І коли це все буде зроблено, ми тоді поговоримо про те, як радянська влада ставилася до євреїв, тому що в цій книжці це 2,5 розділи з 5 цієї книжки. І це буде інша зустріч, інша справа. Я все ж таки хотів повернутися до містечка. Я знаю, що народ страшенно любить політичну історію. Шануйтеся. Прошу питання. Прошу. Скажіть, будь ласка, то прогресивність п'яти містечок на Східній Європі, вона більше була чим зумовлена? Німецьким і литовським правом, чи, власне, з самого низу, тобто місцевим самоврядуванням? Оце питання. Оце питання. Це перше питання. Чекайте. Мені потрібно півтори години, щоб на це питання. Звичайно, магдебурзьке право було в багатьох містечках. Вже там 14, 15, 16 століття ті села, які стали містечками, вони стали містечками тому, що польська шляхта, яку представляють саме магнати в нашому випадку, намагалися отримати від короля можливість встановити самоврятування в тих невеличких селах, де вони були, і це самоврятування, власне, зробило з сел містечка. Коли у вас є магдебурзьке право, чи коли у вас є певні привілеї, які дає король магнату, ви можете оточити ваш палац муром, можете побудувати палац, оточити його муром, поставити там, поселити там гарнізон, дозволити торгівлю, базарні дні і звичайно, щорічні ярмарки, як їх називали. І, звичайно, вам дають привілей, який дає можливість виробляти свою власну... Дякую. Свою власну горілку. Оце ключовий момент, тому що коли в феодальному господарстві, як ми всі знаємо дуже добре, все робиться через бартер, привозять гусей, зерно, олію, глечики з сел чи від місцевих, скажімо, ремісників на цю саму ярмарку, це все треба перевести в hard currency. Це треба перевести в валюту. Як це можна зробити? Через шинки, через корчми і так далі. І це те, що дає можливість зробити перевод цього самого в живі гроші. Це те, що дає можливість зробити привілей, який ми називаємо пропінацією. І, власне, економічна складова переробляє містечко на щось неймовірно цікаве, чому ми не бачимо аналогів ані в, скажімо, в Австрійській імперії, ані в Прусії, ані у Франції, ані в Італії, ані в Англії. Тобто такого нема ніде в Європі. Містечко саме тим цікаво, що воно польсько-литовського походження, так? Що воно саме тут сформувалося. Ми можемо, як метафору,
використовувати слово «штетл» містечко, коли ми дивимося на певні райони Брукліна чи на певні райони Єрусалима, але вони не є містечком в точному історичному розумінні. Прошу, ми повернемось до вашого другого питання. Прошу, давайте по першому колу пройдемось. Дякую за гарне представлення цієї чудової книги. Маю коротеньке питання. Як мешканці цих штетлів бачили світ у той час? Або інакше, що було для них батьківщиною чи вітчизною? Не знаю, які слова вони використовували означення для цього. Дякую. Це дуже цікаве питання. Я б його також розповсюдив на місцевих українців, на місцевих поляків. Як вони бачили свій світ? Звичайно, для місцевих поляків Речь Посполіта і втрачена Речь Посполіта була дуже важливою складовою їх уявлення. Вони не мислили себе за цим втраченим світом, і тому в нас польське повстання 794 року, 830-го, краківське 848-го, революція 863-64-го. Тобто це і є спроба відновити оцю саму Речь Посполіту, якої вже немає. Такої проблеми не було у місцевого українця, який тільки наприкінці 19 століття підійшов до розуміння того, що є Україна і є Мала Росія, і що це різні речі, і що треба ставити певний наголос на першому і відмовлятись від свідомості другого. Є, звичайно, росіяни, російська адміністрація, це зрусифікована адміністрація, яка намагається позбавитись своєї позиції чиновника третього рангу в Немірові і ставити чиновника другого рангу в Бердичеві і ставити чиновника першого рангу в Києві, а потім піднятися по цих самих системах, рангових системах і приїхати до Києва, до Москви або до Петербурга. І таких людей безліч, саме серед людей, для яких національна свідомість – ніщо, а значить можливість зробити кар'єру в імперії – це все. І ми це знаємо і в 19 столітті, і в 20 столітті, про це не треба говорити. Ми розуміємо, що більшість людей саме про це і дбає. Для єврея місцева ідентифікація, вона є місцевою ідентифікацією. Ви звідки? Ви з містечка? Ні, я з міста, скаже єврей. Як називається ваше місто? Немиров. А як називається ваше містечко? Ні, в мене не містечко, в мене Тульчин. Це місто. Ні, у вас містечко, а от я з міста. При тому, що Тульчин і Немиров абсолютно на однаковому соціоекономічному рівні, вони однаково належать магнатам, і в них однаково розвивається хазяйство, так? Тобто для єврея, звичайно, розуміння того, до чого він належить до містечка, він належить до громади, він скоріше скаже, що я належу до певного цадіка, коли хасидизм опиняється на цих територіях, я належу до певного цадіка, тобто до геополітичної території, яка підпорядкована певному хасидському вчителю, до якого треба йти за благословінням, до якого треба йти вирішувати ваші будь-які економічні, психологічні, сімейні питання. Це абсолютно інший вимір, який невідомий, скажімо, слов'янському населенню. І він дуже цікавий. І я про це власне пишу в 9-му і 10-му розділі книги. Я сподіваюся, що вас не знудить до 8-го розділу, і ви, значить, туди потрапити. Прошу. Давайте подивимося. Готуйте питання, шановні колеги. А скажіть, Закавказ і Середня Азія не входили в сферу вашого інтересу? Тобто, ну я знав, що то... Так, я зрозумів питання, я відповім. Трошки індустріальна епоха, трошки... Я відповім. Є така річ, яка називається смуга єврейської осілості в царській імперії. Давайте ми почнемо ad obo. Значить, що таке смуга осілості? Значить, Росія захопила ці самі 66% польської території, і на західних територіях імперії сформувала з колишніх польських воєводств новітні губернії.
Вони об'єднувались ще 80-90 роки. На початку 19 століття вони почали ділитися. Так? Замість братславського воєводства, значить, у вас було сформовано майже 2,5, може 3 губернії. Значить, і цих губерній було 15. Смуга осілості – це не просто територія, це певний інститут, це певна система законів, які також змінюються. Скажімо, наприкінці 18-го, на початку 19 століття до них доєдналася Таврическа губернія, так? Єкатеринославська губернія. Що значить доєдналася до них? Що в цих губерніях євреям було дозволено легально проживати. Так? Тобто не євреї прийшли до Росії, а Росія прийшла до євреїв. Дуже важливий момент. І євреїв пустили на нові губернії, значить, для того, щоб їх певною мірою колонізувати, тому що там недорозвинена економічна система, і нехай євреї туди йдуть і там все починають. Саме в Таврической і Калининградской губерніях. І якщо ви хочете подивитись на Північний Кавказ або на Закавказькі республіки, євреї там є, але вони переважно 99% не ашкеназького походження. Вони в англійській історіографії називаються Mountain Jews. Так? Євреї, які зійшли з гір. Значить, і ці самі гірські євреї, вони переважно живуть в містечку. Я тільки в лапках кажу це слово. В містечку, не смійтеся, яке називається Куба. Воно знаходиться десь годину їхати від Баку. Баку, Куба. Значить, це містечко, яке в Радянському Союзі зберігло свої єврейські інфраструктури, і воно називалося Красна Слобода. Значить, є євреї в Тіфлісі, в Тбілісі, є вірменські євреї, їх там не дуже багато, є кутаїські євреї. Це все переважно євреї, які жили під ісламським володінням, і які переїхали в 16-17 столітті на ці території, або євреї, які залишились, скажімо, на азербайджанській території, в Баку і в Кубі. Були євреї в Махачкалі, були євреї в Дербенті. Це общини кінця 18 століття. Як вони туди попали, навіть людина, яка написала про них отаку монографію в 700 сторінок, Мордехай Шулер, не знає, як вони туди. Тому що перша документація, яка в нас починається, це документація 18 століття, а єврейські рукописи з цих громад написані сефардським почерком. Тобто, власне, вони написані, як це називається? Вони написані єврейською мовою, або різними єврейськими мовами, які відбивають правила написання, характерні, скажімо, для бухарських євреїв, так? Або для перських євреїв. Тобто, звичайно, вони пов'язані з неашкеназьким єврейським етносом. Тому про цих євреїв, в яких нема містечкової свідомості, в яких нема розуміння того, що вони живуть під польським володарем містечка, це абсолютно інший кшталт єврейської громади. Тому я їх просто, я їх виношу за задушки нашої розмови. Прошу. Пане професоре, Йохан, простий смертний. Дякую за цікаву презентацію. У мене професорі в 17-му році виходили на фонарі. Тому що у мене якось немає до кінця розуміння того, чому ідиш на протязі сотень років слугував основною мовою спілкування в Штатах. І потім раптом в 19 столітті виникає настільки потужна опозиція проти ідишу, тобто це переважно були просвідчені євреї, які підтримували Хаскалу, які вийшли з Штетла. Але чому вони, от я помічаю навіть, скажімо, от, і згадки там того самого Карла Еміля Француза, і це так само можна почитати вже в устах, наприклад, героїв Ісаака Башевіса Зінгера, що ці люди, які вийшли з Штетла, вони чомусь не приймали це, що це нормально, що
мої побратими в Штетлі, вони спілкуються ідиш, а якось нападали на ідиш, хотіли це, ну, в такий карикатурний спосіб представити, нав'язати їм якусь іншу мову, були, наприклад, проби застосувати єврейське письмо, але вже до літературної німецької мови. Тобто не розумію, чому їм цей ідиш раптом почав так перешкоджати, і яка ваша думка? Якби все ж таки не шла... Віддайте. Я почув вже питання. Дивіться, їдиш абсолютно невід'ємна складова Штетла, і Штетл не можна собі уявити без їдиш. Ви мені скажете, ви відкриєте книжку, почнете дивитись мої першоджерела і скажете, а у вас майже немає їдиш в першоджерелах. Ну є трішечки там десь, я згадую про... економічні стосунки, які відбилися в мові, скажімо, політичні стосунки, які відбилися в мові їдиш, ідіоматика їдиш, яка успадкувала, значить, розуміння того, що є штетл. А що ж ви кажете, що їдиш невід'ємна частина штетла, у вас майже немає першоджерел. Звичайно, їдиш, як мова, якою євреї пишуть, з'являється наприкінці 19 століття. Їдиш переважно, це те, що називається «мамелошен», так? Це «mother tongue», рідна мова, материнська мова 99,9% євреїв, які мешкають в Штетлах, я б сказав, 100%, але ця мова переважно усна. Це мова усного спілкування, усного навчання. Євреї пишуть, якщо вони пишуть, більшість з них не пише, не писемна. Читати вміють, писати не вміють. Вони, якщо пишуть, то пишуть гебрайською мовою. Документи, общинні документи, документи громад пишуться гебрайською мовою. Вся раввіністична кореспонденція пишеться гебрайською мовою. Переписка, скажімо, між гільдійськими купцями також пишеться гібрайською мовою. Тобто їдиш – це усна мова. І саме тому, що їдиш – усна мова, до неї ставлення як до недомови. Так? Тому що, звичайно, які в нас мови вважаються серйозними мовами? Це мова, за якою стоїть держава. Так? Це головна ідея французького просвітництва в галузі лінгвістики. Якщо у вас немає держави, ваша мова не є мовою, вона є діалектом. Так? Чому таке ставлення у Валуєва до української мови? Чому таке ставлення у ВВП до української мови? Чому таке ставлення у будь-якої імперськи налаштованої людини до української мови або у євреїв, освічених євреїв, просвіщених євреїв 19 століття, наприкінці 19 століття, до мови їдиш. А що це за мова? В неї немає держави, за нею не стоїть ніяка держава. А ви мені скажете, гебрайська мова? А як називають євреїв французькі просвітники? Скажіть мені, будь ласка, як називають євреїв у Франції французькі просвітники? Вони їх називають від французького слова, яке позначає гебрайську мову. Так? Вони ізраїліти, вони гебраїк. Так? Чому? Тому що вони пов'язані з тими часами, коли євреї мешкали на своїй святій землі, мали свою гебрайську мову і мали свою державу. Це дуже важливо. І тому для того, щоб євреям стати новим модернізованим народом, їм треба повернутися до гебрайської мови, кажуть нам сіоністи. Так? Це є певна не просто модернізація, а нормалізація євреїв. А для цього треба відмовитись від мови, яка внесена в усі словники 19 століття, включаючи словник «Кратка єврейська енциклопедія», значить, який виданий з 1904 по 1914 рік в 17 томах. Подивіться, де там буде слово «їдиш» або «їдишиська література». «Содричиш Гримлан». Чекайте. На яку букву вона буде там в цьому словнику? На «Ж». Хто сказав? Дякую.
Яке це буде слово? Жаргон. Вона буде стояти на літеру «Ж» і буде називатися «Жаргон», а далі буде вам там соціокультурна стаття про те, що є їдиш, а потім буде стояти «Література на жаргоні». Так? Не буде такого їдишиська література. А жаргон – це, звичайно, не мова. Чому? Тому що за неї не стоїть держава. І тільки в 20 столітті розуміння того, що не всяка недержавна мова, не є мовою, а що є недержавні мови, які є повноцінними мовами, це вже треба бути в демократичному суспільстві 20 століття. Єврейські просвітники хотіли, щоб євреї в Штетлі відмовились від мови їдиш, тому що для них модернізований єврей – це євреї, які розмовляють цивілізованими мовами, є частиною цивілізованого суспільства. А скажіть, будь ласка, одне слово, як вони розуміли цивілізацію? Якщо? Європейськість. Дуже близько. Якщо? Що є цивілізацією для них, для просвітників? Воно є імперією. Тому єврей, який народився в чеському середовищі в Празі, має розмовляти німецькою мовою. А єврей, який народився в Бердичеві в українському оточенні, має розмовляти російською. Тому що для єврейських просвітників і для взагалі просвітників, будь-яких за межами єврейства, бути частиною модернізованого суспільства, значить бути частиною імперського середовища і імперської з ним пов'язаної мови. Я думаю, що я також торкаюся тих питань, які ми з вами плідно обговорювали позавчора в УКУ. От, власне, відповідь на ваше питання. Найсмішніша ситуація заключається в тому, що Шолом Алейхем починає писати свої перші оповідання якою мовою? Смішна публіка. Хто сказав російську? Підніміть руку. Дякую. 5 балів за чітко на стол. Значить, звичайно, Шолом Алейхем одружився з дочкою, вкрав дочку в дуже такого поважного київського, значить, новоріша, програв всі гроші на біржі і зрозумів, що, значить, треба якось підтримувати сім'ю. І він почав писати оповідання російською мовою. Чому? Тому що це мова, яку вони бачать як мова модернізації, секуляризації, відриву від штетлу, значить, не буде ночі пам'ятно. Значить, він намагається висміювати штетл, висміювати оці самі ритуали і щоденне життя штетло російською мовою. Ніхто не сміється. Чому? Не читають. Тому що 97% єврейського населення Російської імперії читає і розмовляє мовою їдиш. І раптом Шолом Алейхем зрозумів те ж саме, що зрозуміли 30 років після нього бундівці, які хотіли б, щоб всі євреї розмовляли російською мовою або німецькою мовою, мовою соціалізму. І раптом вони зрозуміли, що для того, щоб принести ідею пролетарії всіх стран соєдиняйтесь, вони мають цю ідею довести до єврейського населення на їдиш. І це ж саме зрозумів Шолом Алейхем. І це парадокс світської єврейської ситуації. Всі ці просвітники, які б хотіли донести просвітницьку ідею до євреїв і сказати їм, забудьте їдиш, виїжджайте з містечка, припиніть свої традиційні забобони, включайтесь в культурне життя російськомовного суспільства. Вони мають довести цю ідею мовою їдиш. Я відповів на ваше питання? Дякую. Прошу далі. Може, ви мені? Ну, я думаю, що ми дуже плідно попрацювали вже півтори години. І... Я не втомився, я втомився. І у нас є розуміння, що перед нами дуже цікава книжка, яку треба читати і з якою треба знайомитись глибше. І тому я думаю, що на цьому ми можемо подякувати передусім авторові Йоханну Петровському Штерну, а також видавництву «Критика» Ярославі Стрисі
які зробили можливим видання цієї книжки українською мовою. Подякувати Центру міської історії, який організував цю презентацію тут у Львові. І, власне, заохочую всіх тепер книжку придбати з автографом, є унікальна можливість. Ну і також можна ще вже в неформальній атмосфері буде поставити пану професору свої питання, якщо вони у вас ще є. Отже, дякую всім також за те, що. Я хотів би подякувати пану професору Володимиру Скокіну за те, що він прийшов підтримати нас і так погодився ввести цю програму. В мене давні дуже хороші стосунки з УКУ, і вони скріплені печаттю цього року.